Ну що я скажу? Воно типу щось там є, але то щось похоже на якусь фігню. Підсальником тут не було намащено. Втулка вже отака. 400 км пробіг. І нігтем вже відчувається. Торч, типу, тут теж сюди треба набити змазки нормально. Іменно в пасту туди всередину, де воно бігає. Зараз ще з іншого боку розберу. Наб'ю змазки. Коротше, треба і заднє колесо знімати теж. Дивіться.